Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. Сьогодні рятувальникам надійшло повідомлення про замінування всіх лікарень та одного з університетів Миколаєва. У абонентів, що мають борг перед Миколаївводоканалом, на сплату є тиждень. Сьогодні електронним листом анонім сповістив Державну службу з надзвичайних ситуацій про замінування всіх лікарень Миколаєва та одного університету. На території Миколаївської лікарні номер 3 автомобіль з рятувальниками Державної служби надзвичайних ситуацій прибув об 11:30. Також на територію закладу заїхала карета швидкої допомоги. Рятувальники розпочали підключення до гідранту. Головний лікар Олександр Чеботарьов каже, евакуюватимуть персонал та пацієнтів частково. Деяких у безпечне місце всередині лікарні. Приблизно чергова зміна разом зі всім персоналом – це близько 120 людей. Близько 250 людей буде пацієнтів, що самостійно пересуваються. Відповідно, 50-60 людей буде лежачих, котрі потребують перевезення в безпечне місце. Ось такі наші плани. Це згідно з інструкціями, які ми маємо. У 12:45 співробітники лікарні розпочали евакуацію. Лежав під капельницем, сказали, що заміновано. Прийшлося виходити з здання. Тепер чекаємо на вулиці, коли це все закриється, і повернемося назад, далі лікуватися. Звісно, трошки нехорошо це, що зроблено так, тому що багато людей, що некоторі можуть лежати під операцією, це дуже погано. Наталя Новіцька перебуває в лікарні 3 тижні. На евакуацію не нарікає. Говорить, пацієнти виходили без паніки, в супроводі персоналу все було злагоджено та швидко. Чоловік кожен був готовий. Кожна людина має бути готовою до цього на роботах, в школах, в садках, щоб всіх цьому навчали, що робити, куди йти, щоб не було паніки ніколи. Це ж скільки людей задіяли, скільки їх відволікається від професійної роботи. І оце йти та шукай, незрозуміло що. Але все ж попереджений, захищений. І ще б мені хотілося сказати всім людям, в таких ситуаціях необхідно вміти надавати першу домедичну допомогу, щоб були обачні та не поспішали. Надійшло повідомлення про замінування й обласної дитячої лікарні. Розповідати нічого. Сказали звільнити територію лікарні, тому що нібито замінували будівлю. Все. Понад 400 пацієнтів разом з персоналом близько години знаходились в парковій зоні лікарні. Сьогодні зранку поступила інформація про замінування. Служби були тут, і вибухотехніки, і пожежні, і поліція. Ну, практично всі служби ось. Протягом 45 хвилин служби оглянули практично кожен куток лікарні. Ось нічого не виявили. Станом на 14-ту годину перевірили 6 об'єктів. Предметів, що могли загрожувати життю та безпеці громадян, не виявили. Правоохоронці обстежували дитячі лікарняні заклади. Це обласна дитяча лікарня, лікарня по вулиці Рюмніна, потім же онкодиспансер, офтальмологічна лікарня, а також лікарня швидкої медичної допомоги. Правоохоронці провели часткову евакуацію людей, персоналу, весь персонал, а хворих – ті, хто зміг якось пересуватися. Тобто ті хворі, які зараз перебували на операції, їх не евакуйовували. Правоохоронці посилено працюють над встановленням особи, яка надає це повідомлення до поліції. Катерина Балєєва, Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини UA Миколаїв. За тиждень Миколаївводоканал відключатиме водопостачання людям, які мають борги перед підприємством. Середня заборгованість абонентів складає 7500 гривень. Ольга Рудова живе у Миколаєві. Одна виховує 3-річну дитину. Має борг перед міським комунальним підприємством «Миколаївводоканал». Минулого вівторка я отримала повідомлення від Миколаївводоканалу про те, що в мене є заборгованість у розмірі 6992 чи 3 гривні. А про цю заборгованість я вже знала давно, але в силу сімейних обставин я не змогла вчасно платити гроші. А так як я знаходжуся в статусі мами одинокої, в мене є донька 3 роки, я дуже боюся, що відключать
воду за цей борг. А для сім'ї залишитись без води – це дуже страшно. Генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, заборгованість містян станом на 1 травня 2019 року – понад 94 мільйони гривень. Це означає, що ця заборгованість є дуже критичною для підприємства. Підприємство знаходиться в тому стані, коли дуже складно сплачувати за електроенергію, коли потрібно платити заробітну плату робітникам підприємства, коли потрібно закуповувати реагенти, матеріали та таке інше для проведення тих чи інших робіт, для того, щоб усувати дуже вчасно ті аварії, які є на наших застарілих мережах. І відсутність оплати за наші послуги призводить до того, що ми можемо затягувати ці періоди, ми можемо невчасно ремонтувати наші мережі, а загалом ми можемо навіть припинити подачу послуги. Я не хочу, щоб це було високопарно, але це так є. Якщо ми не сплатимо за електроенергію, водоканал буде відключений постачальником і місто може залишитися без води. Ольга Рудова говорить, борг сплатити готова, але вся сума для її сім'ї завелика. Якщо б була можливість реструктуризувати цей борг або виплатити частинами, я б скористалася цією можливістю. Станом на сьогодні більше 150 людей, які мають найбільші борги від 20 до 40 тисяч гривень, отримали повідомлення про відключення водопостачання та водовідведення. За словами генерального директора «Миколаївводоканалу» Бориса Дуденка, на підприємстві готові піти абонентам на поступки. Навіть 14 травня ми могли вже відключати абонентів від водопостачання, але ми все розуміємо. І тому даємо ще неділю до 21 числа для того, щоб абоненти, в яких є заборгованість, дуже швидко звернулися до водоканалу. Та шляхом компромісу ми досягли домовленостей. Може це бути реструктуризація долгу, погашення якоїсь першої половини, дві третьої частини боргу та таке інше. Уродженка Миколаєва Ольга Харлан стала чемпіонкою Європи з фехтування. Фехтувальниця завоювала золото на чемпіонаті Європи у Дюссельдорфі, що в Німеччині. У півфіналі українка здала угорську фехтувальницю Анну Мартон 15-10. У вирішальному двобої спортсменка перемогла представницю Франції Манон Брюне з рахунком 15-12. Таким чином Ольга Харлан стала восьмиразовою чемпіонкою Європи. Фехтувальниця має 6 титулів в індивідуальних змаганнях та 2 у командних. Загалом у її активі 20 нагород чемпіонатів Європи, 8 золотих медалей, 7 срібних та 5 бронзових. Це була остання новина випуску. Наступний ефір о 19:00. Не пропустіть.